А у Миколаївському обласному інституті після дипломної педагогічної освіти відбулась всеукраїнська науково-практична конференція «Літературний дивосвіт. Краян ювілярів». Захід пройшов у рамках відзначення року ювілеїв миколаївських видатних літераторів. Цей рік виявився багатий на ювілейні дати серед відомих миколаївських письменників та поетів, відомих далеко за межами Миколаєва. Тож голова облдержадміністрації своїм розпорядженням оголосив 2016 роком краян ювілярів. У зв'язку з цим в усіх навчальних закладах області відбулись літературні конкурси на знання творчості наших талановитих земляків, які лишили по собі багатий спадок. Ми сьогодні хочемо зробити перший етап, підвести підсумки тої роботи, яка була пророблена упродовж цього періоду спільно із партнерами, які зголосилися. Партнерами є ця асоціація бібліотек і управління культури. Освіта, культура поєднали спільно зусилля, і сьогодні ми проводимо відповідну конференцію, де будемо презентувати напрацювання закладів як освіти, так і культури. У той самий час на державному рівні 2016 оголошено роком вивчення англійської мови, тож було вирішено об'єднати ці дві події. Запропонували навчальним закладам Миколаївської області зробити флеш-моби, провести переклади творів письменників Миколаївщини англійською мовою, розташувати їх в Ютубі і в засобах масової інформації. Такі були як індивідуальні, так і колективні проекти. До початку семінару відбулось відкриття меморіальної дошки Валерію Бойченку, українському поетові, перекладачу та громадському діячу. Який багато років працював у нас тут в інституті і багато займався видавницькою діяльністю. Його спадщина сьогодні популяризується, вона читається в школах і сьогодні відкрита в оцю дошку. Почесним гостем науково-практичної конференції був лауреат Шевченківської премії, сучасний класик Дмитро Кремінь. Поет особисто був знайомий з Валерієм Бойченком, Емілієм Январьовим, Миколою Вінграновським. Я з ним познайомився ще в 1974 році. Ми з ним разом відкривали пам'ятник Шевченку в Миколаєві. Я з ним був і Павличком, і Лубківським, і Мовчаном у знаменитій гімназії українській у Білому Бору 1989 року. Своїми спогадами Дмитро Кремінь поділився з учасниками конференції, які приїхали до Миколаєва з усіх куточків області. Під час заходу відбулись виступи науковців та краєзнавців, представлений досвід викладання у школах курсу «Література рідного краю», а також культурно-мистецька акція «Арт-сесія МГІ-фест». Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.